вітання, шановні вболівальники, любителі футболу Миколаївського району та Львівської області. Сьогодні на місцевому стадіоні імені Віталія Кузова в селі Демня відбувається матч-відповідь розіграшок кубка 1/4 кубка України серед аматорів, де місцевий спортивно-культурний клуб Демня приймає гостей футбольний клуб Львів. Нагадаємо вам, що минулої середи відбувся перший матч, в якому наші улюбленці отримали перемогу з рахунком 2-1. До вашої уваги склади команд. Наші гості – футбольний клуб Львів. В воротах номер 99 – Жук Андрій. Голові гравці – Бареляк Руслан, номер 4. 19-й – Матушевський Олег. 8-й – Чепа Станіслав. 10-й – Сережко Олександр. 21-й – Бахновський Віталій. 17-й – Янчак Вадим. 7-й – Сережко Володимир. 3-й – Кравців Євген. 9-й – Шпилька Юрій. 22-й – Міщук Остап. Резервні гравці – Стефан Василь, Лаврський Зиновій, Рибиняк Артур, Горін Олег, Романчук Олександр, Семенов Павло, Василчук Михайло. Головний тренер футбольного клубу Лінчук Андрій. На нашу увагу склад господарів. Культурний клуб Демня. Воротах номер 1 – Крашенський Андрій. Голові гравці – 6-й – Гусак Мирослав, 19-й – Кухарський Андрій, 9-й – Самолюк Ростислав, 7-й – Чоба Василь, 5-й – Дорошенко Валерій, 11-й – Песко Ярослав, 8-й – Барабаш Віктор, 18-й – Кіт Копеляк Михайло, 10-й – Кіт Юрій, 2-й – Шептицький Олег. Записні гравці господарів – Кирик Сергій, Яремчук Олександр, Терлецький Андрій, Панченко Назар, Денків Тарас, Войтович Юрій та Вергун Роман. Президент футбольного клубу «Демня» Володимир Мудрий, головний тренер Войтович Юрій. Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів такому складі. Суддя в полі – Богдан Горошко, Львівська область. Асистент арбітра на лінії – Бельзецький Василь, місто Тернопіль, та Федонець Володимир, місто Тернопіль. Резервний арбітр – Леськів Ярослав, Львівська область. Бажаю вам видовищної гри та гарного вболівання. Дякую за увагу. Міша, Міша, до кінця, Мішань. Ай, нам складно, но високо. Міша, розворот підбор зразу, Міш. От твій підбор має бути. Да, пока. От, Міш. Просто тут. Сам. Можна. Міш, давай, куди, куди? Раз. Да. Да, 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 тут треба. Сам. Помогає. Хорош. Шипа зацепи, шипа, да. Сам, на се... тут на себе, Міш. Пал по двор! Нуля. По нуля. Почали тільки 2 хвилини. Але вже могли нам забити. Вже могли забити нам. Ми. Нам. Нам? Нам. Чи є ще? Вище, да. Оту зустріти. Вище! Да, шипа, да, да. Да. Вище пока, вот, хорош, да! Його!
Вище, підходимо, так. Сам на себе. На себе. Дітя є. Сам! Як ви граєте, хто не грає? Тут, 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 далеко не сідає. Між, між, вище, Мішань, вище. Поки в центр, так. Два, два, один, два, один. Так, сам, друга. Через Славу, друга Славчика. Ззаді. А Миша туда в линию иду падает. Подбор! Даня, дальний, Мишанька! Можно! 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 Ничего, ничего. Там, там! Далеко не сідаєм. Миша, Миш, Миш! Ближче! Пока, центр! Да! Пока є! Ширина, ширина, Рося! На себе, Мишань! Тут на себе! Да, от тут на себе! Раз, два! Хорош, хорош! Не, ну хороший. Але низько не спілкується, правильно? Так, зараз. Зараз сам сидить в автобусі, сам вже раз-два! Ширина! Пауза, Слава, пауза! Пока, да, перший, маєш тормознути, Пока! Все, хорош, жени! Зміщайся, Пока, страхуй! Просто, да! Сам! Не залазим! Да-да-да, Миш, да! Хорош, Миш! Здорово, Слава! Подбор! Пока подбор! Один, один! Сам! На себе! Пока третій, падай чуть глибше, Пока! Подъем! Вот, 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 сам!
Да, Вась. Чекай. Миша, Миша, Миша. Сам. Еще раз. Раз. Ничего, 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 хорош. Миша, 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 сустрите, Миша. Сустрите, все на месте, все назад, назад. Лива ножка, лива ножка. Да, все здорово, Мишанька, на месте. Гуще. Да, Андрюш. Не выкидывайся, Рося, не выкидывайся. Убей в нього, убей в нього. Пока в нього. Витя в нього, вал, падай зонку. В нього він. Відскочи, де Славой. Так, Слав. Вот, вот. Не викидувати вже, Рося, не викидуватись. Його дві дати розвернути, затрічно за ним. Один в нього, один в нього! Вітя. Вперед. Хорош, Вася. Сам шиба! Let's go.
Раз, два, гусь. Друга. Дай, Вітьок! Добре грають. Можна! Побігаю, так. А ти як професіонал гірше грає. На твоє ліпше дивити, ніж на професіонал. Женя, в серединку, Женя! Де помуще? Мама! Руки на плече і на попу. Саша, проси все! Тут між... Міщаємося, так! Да. Мішанька, зустрінь, Мішань, але так, ліву ножку прикрий. Да. Да, вот, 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 вот. Отлично, здорово, все, здорово. Бога, отлично. Ліва ножка! Не фоли, не фоли, не фоли! Ну-ну-ну, товариш! Вилазьте зразу. Да, Рося, чуть-чуть туди ближче, Рося, да. Хорош, Рося, хорош. Все, стоять, Рося.
Міша, чуть нижче падь, Міш. Та дві ще одного лишили, бо нікого нема. Що, Міш, стоять? Передав би звідти мені. Хорош, хорош, Мішань, от, от, все. От зміщайся тепер сюди до десяти. Бросься там, зміщайся, от, отлично. Не викидуйтеся. Хорош, хорош, хорош. Вот, Миш, вот, вот. А, Миша, да! Чуть раньше. Нём, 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 нём! Васька! Финский вечерье! Вася, ваша зона! Слава! Підкріпляться і будуть крицели. Розширяй, розширяй! Не підкріпилися. Вечерю, ти хас робить коли. Стив заложений. Двоє! Давай, бей! Алей! Хто знає, ставлений свічить, присвічить ненадовго. Хорош, хорош, шипа, нічого, здорово, шипа. Тихо вже раніше, Зараз уважно, звані, дуже уважно. Але то не добре. Так храпаш. Що? Мав бути з двох їх впереді і... Слава, Слава, підібрати зараз! Дай прийти, не дай! Ширина зразу, Міш, ширина! Давай! Можна? Ай, здорово! Здорово!
А, да, шипа, хорош. Здорово, Миш, здорово. Один ззаді. Хорош, Вітя, хорош. Замкнув. Тут хорош, Міш, стоять. Міш. Міш. Хорош, отут і між ними двома. Але перемога. Ставка, скажи. Його, один в нього. Вишка в нього. Прямо в нього. Переполом. Дуже добре. Незмінно вдав. Не там, то десь тво він пішов за вас. Ближче, Рося, ближче. Так, Міша, Міша. Хорош, Баря. Не фуда, не фуда, Андрюша, корпус. Корнер. Корнер. Зіра камера розберіться. Двадцять другий. Дев'ятий номер з гравцем. Корпус вас, корпус. Корпус я спочував. Так ладно, перекинув. Ну як на голову котромусь піде, то може повернути ворот. Шипа зацепити, шипа, да. Бока в нього, прямо в нього, не оглядуйся, прямо в нього. Вот і все. Все, відіграй. Молодець за шипу. Його десяти, як вітер гон. Дай м'яч. Вал сюда, ближче, вал, ближче сюда, да, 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 вот, вот, хорош вал. Нього, нього, пок. Да, шип, ліва ножка, ліва ножка. Хорош, хорош. Перед ним, перед ним, перед ним, перед ним. Куда ти передача? А, пока. Ну чого, чого відпустили? Ну чого відпустили його, пацани? Дай! Пускай. Зберегти шипа. Да, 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 хороший пацан, віддихай. Паузу, паузу. Рося, да. Тато він між ногами бігав. Я добре знаю. Що, пауза? Вадя, ліво, Вадя!
такий, туди шипа. Шипа, да, от зонка, от шипа. На зворот Міша. Да, да, нічого, нічого, в нього. Дура! Да, Слава! Один, один! Сам, сам! Давай! Давай! Продовжуй! До перший він. От. А другий добив. Хорош, от. Я аж не ну, такий у ворота йде від того. Давай не зупиняти. Шака, чуть-чуть нижче, Міша, чуть нижче, Міша. Вище м'яча! Чава ти! Ви ще у паші? Ти не вели? Оце спина! Ні-ні-ні, Роса, не викидайся! Не викидайся, Роса! Жаль! Не дай! Молодець! Волонтер там був вже спрацював. Ти можеш пока, тебе на ручку вже взяв. Чуєш? Хто піднімає? Не сідаємо, Лебоко, не сідаємо! 1-0 програємо. Ось ти Форма зміст! Ми по головою. Так.
Легко випускає, мій звідси, дуже легко. Опа, Славчик, вам чуть вище від захисників грати. Дуже низько падає. Так, чуть вище підняли. Один в нього, в нього. Так. Там, там, Фокін, там. Славчик, чуть вище, чуть-чуть вище від лінії захисту. Вам легше буде. Перескочи, Фока! Рося! Шипа є, шипа! Давай! Да! Не прижимаємося, не прижимаємося! Один нього! Пускай! Лежись! Руки!
Ти що, зміщаєшся? Чуть нижче, Мішка, так, от зміщаєшся. Як кіт на скачки. Сюди, сюди. Все, на місце, центральна зона, Слав. Пока падай. Раз. Спокійно. Два. Дякую.
фоткай, не фоткай. Почекайте, хлопці, не дайте, не дайте. Не дай розвернути з вас. Пальчик вище, чуть-чуть вище. Хто любить, той прийде. Чекай.